Дніпровські білки – команда першопроходець. Вони – єдина в регіоні жіноча збірна з хокею. Історія білок почалася 2 роки тому з Кубки ентузіасток. А тепер вони вже ініціювали національний чемпіонат. Такий захід для жінок у цьому виді спорту – перший в Україні. Тож для білок настав час інтенсивних тренувань. Капітанка команди розповідає про принади її справи. Говорять, що це грубий вид спорту. Ну, не у нас. Потому что в женском хоккее нет силовых приемов. Я сейчас без шлема, потому что, чтобы вы меня хорошо видели и вас видеть. Но шлем, он имеет решетку такую. Поэтому, когда говорят, что хоккей – это спорт выбитых зубов, это точно не про женщин. У команді дівчата і жінки різного віку та різних професій. Анжеліка долучилася до білок нещодавно. До цього 1,5 року грала у чоловічій збірній. У спорт прийшла через двоюрідного брата. Він ходив на хоккей, а я їй смотрела, як він катається. Потім другий тренер мені предложив теж встати на лід. Ось так от і вийшло. Виграла 2 медалі. Одна серебряная, а вторая бронзовая. Ну, была золотая, но ее, к сожалению, украли. Прям в раздевалке. Утім, дівчина не засмучується. У неї ще буде нагода вибороти золото. А для жінок, що поки не готові професійно займатися хокеєм, білки провели майстер-клас. Дату для нього обрали не випадково. Цими вихідними в усьому світі проходив вікенд жіночого хокею. Поліна на льоду вперше після тривалої перерви. Я увлікаюся катанням на льоду. Мені це дуже подобається, ну, і кататися не вмію, в принципі. Усе контролювати, не боятися, не волнуватися, там все буде добре. Головне, коли маєш справу із льодом, не боятися впасти. От ми з білкою не боїмося. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.